Збройні сили України ведуть дійсно тяжкі бої, відбиваючи атаки на Донбасі, в інших регіонах, на сході, на півночі, на півдні. Ворог поніс серйозні втрати. Втрат ворога буде ще більше. Вони прийшли на нашу землю. Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря. Захист працює, армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності. Але я вважаю, що вона не єдина. Ми вже видаємо зброю і будемо видавати для захисту нашої землі всім бажаючим, всім спроможним захищати наш суверенітет. Від кожного громадянина України залежить майбутнє нашого українського народу. Кожен, хто має бойовий досвід і може приєднатися до оборони України, повинен негайно прибути до відповідних центрів комплектації. Міністерство внутрішніх справ залучає до захисту держави ветеранів. Уважно, будь ласка, слідкуйте за детальною інформацією. Від ранку ми маємо поранених військових. Там, де у лікарнях потрібна кров, будь ласка, прошу долучайтесь.